Буквально от у мене зараз питання все ж таки до пані Лесі, як представниці монобільшості. З початку епідемії в українських лікарнях звільнилося 34 тисячі медиків. Це офіційні дані МОЗ. Переважна частина з них, ну, значна частина, зараз вже працює за кордоном. Але при цьому в бюджеті на наступний рік чомусь не знайшлося фінансів для того, щоб все ж таки якось фінансово підтримати тих медиків, які ще досі працюють в українській медичній системі. Разом з тим, 909 мільйонів гривень знайшлися на отримання Офісу Президента, що вдвічі, в половину точніше, більше, ніж в бюджеті на цей рік. Як ви можете це прокоментувати, і ви за це проголосували? Так, дякую за запитання. Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджуюсь, що та ситуація, яка склалася з оплатою медичної сфери і медичних працівників, вона взагалі не підлягає будь-якому сприйняттю і нормальному ставленню і відношенню. Я абсолютно погоджуюсь, що зараз медики і їхня оплата праці знаходиться в ганебному стані. І ми абсолютно чітко усвідомлюємо, і я не буду захищати і говорити, що зараз якісь є прийнятні умови. Але давайте тепер розберемось, от пан Роман почав, і я б хотіла наголосити, тому що дійсно дуже багато людей, в тому числі медичних працівників, не до кінця знають нову інформацію, як діє система. І от тут дійсно роль народних депутатів, наша роль, на що я наголошувала і на комітеті, і наголошую на всіх ефірах, важлива в тому, щоб, можливо, ми трошки підкоригували. Що відбулося? Суть медичної реформи полягала в чому? Головний принцип – гроші мають йти за пацієнтом. Але не йдуть. Наразі ми побачили, коли ми зіштовхнулися з пандемією, коли мова йде про інфекційні захворювання, принцип «гроші йдуть за пацієнтом» абсолютно не працюючий. Тобто, ми маємо переглянути кардинально. Пан Роман правильно зазначив, що на сьогоднішній день фактично ось працівники, які працюють в лікарнях, вони є свого роду заручниками кого? Головних лікарів, які приймають рішення і розподіляють бюджет. І відповідно можливості або неможливості, вірніше неспроможності головного лікаря заключити необхідно... Є заручником бездарності Міністерства охорони здоров'я пана Степанова, який спочатку розповідав, що не треба медреформу, а зараз ми бачимо результати того, що вони затягнули процес. Я хочу зараз дойти до того, які можуть чи не можуть заключити певну кількість контрактів безпосередньо з НСЗУ. Особисто у мене на окрузі є лікарні, які успішно з цим справились, і є лікарні, які заключили два пакети і мають таку оплату праці. Питання ж було трошки в іншому. Те, що є галузі, на які ви знаходите гроші, як Офіс Президента, є медицина, на яку ви не знаходите. Дивіться, ну що... Я от хочу, щоб проілюструвати нашу розмову, попрошу наших редакторів показати оголошення. Це вчора ми знайшли це оголошення. Вінницький обласний центр зайнятості шукає лікаря-анестезіолога, не стажера, не медичну сестру. Це вузький спеціаліст і пропонує йому 5 тисяч гривень зарплати. 5 лікарю. Але при цьому на цьому ж сайті ми знайшли оголошення, де шукають охоронців на 8-9 тисяч гривень.